Вогнем. Ні, ти граєш вогнем, а от я тобі допомагаю, я забув проходити. Що? Ти бачиш, я і не знав, яку дорогу йти, а от і вийшов дорогу, і бачу фініш до себе. Ні, змінився! Добре, я тобі запишу. Ти хоч, ти водою хотів грати? Допоможи. Добре, ти будеш за мною дивитися. О, я зеленими. Ти мої вбиваєш. Ти що моїх вбиваєш? Я за твоїх вбив. Моїх не вбивай. Я твоїх вбив. Ей! Ну добре, піп-піп-піп. Сатан! Там ще я знаю. Два. Там ще два. Ні, да. Не правильно. Якою дорогою до фінішу? Ца, а ми що, двоє пройдемо? Да, ми двоє пройдемо, але думаю, що ти пройдеш. Що ми пройдемо? А ти хочеш, щоб хто пройдеш? Щоб там мої лінії, мої лінії. Твої лінії ще треба робити? Да. Щоб я колись допоможу треба. Ну я тут нібито застряг, і я нібито такий... У, конфетка, ням-ням-ням. Ні, що тут білий? Добре. Все, ти йдеш. То він такий зайшов в глухий кут. Все, і він стає. І такий, ні, я не завжди, я сам, я кукаю. А вона не шнаний кут. Ні, вона не, да, вона не йде в кут, вона робить... Ей, а вона бачить фініш? Файна. Дивись, Олег, ти знаєш, що я сам не знав, як дойти до фінішу, а дійшов якось? Да. Вода, шав, у його мало. Взагалі, є така підказка, якщо ти боїшся до фінішу, то треба дивитися дорогами. Ого! Ні, експерти... Я помилився, робот. Туди маємо йти. Туди? Ого, скільки тебе? Скільки? О, всі, мене вже 9, мене вже 1000. Але в тебе 1000 балів. Я заработав тобі 1000 балів. А огонь? О! В огонь, в огня 0 балів. Ні, да. А, пошукайте, я... Отою! Нет, я не то, я не то, я не то это пришел. Тою? Да, я чуть не то пришел, Олег. Лучше. А, все, я за все знаю, какой это. Ты молодец. Так, о, у меня уже 1200. Ну, ой, да, ой, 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 ой. У мене, мене вже 1300 балів. От бачиш, я сам не знав, як йти, а прийшов. Другий раунд. Тебе 90. Ні, а давай не так, він такий. А давай не... А, Олег. Ніша, я хочу туди прийти. Що, допоможи мені прийти? То ти хочеш грати вогнем? Ні, я хочу грати водою. Добре, ти, Олег, ну, ти сказав дійти до фінішу, я за тобі дійду. Олег, я 200 балів, я тобі вже 2000 зароблю зараз. Ня! Ти чисті. Ви що чистите? Ти чим чисті? Олег, можу забрати палку, вони знімають, як я зараз пройду до фінішу. Та ні, ніби, я маю прийти. Олег, ти хочеш, щоб я прийшов тобі до фінішу? Що, у нас 300 тепер. Ой, я запутався. Що, у нас 300? Олег, я запутався. Я проходив, проходив, не запутався. А тебе дивись, скільки балів? А огня? Да, у мене... Дивись, скільки огня. Якщо я йду цією дорогою, в мене бал, виходить, ти знаєш, що це правильно. Дивись, скільки вогня. О-о-о-о. Бачиш, скільки вогня? Вогня все 21.
Нет. Неправильно это дедеца. Правильная. Да, ты сказал никогда. Это правильно. Это неправильная дорога. Да, это неправильно. То какая дорога идти? Я сам не знаю. Вот так, так, так. А почему дойти? А почему тут, тут? А почему? А почему тут? А почему тут? А почему тут? А почему тут? Пошел в правую дорожку. Мы Олег, мы молодцы цей дорожку. Олег, помыем. Мам, помы себе ухо. Мам, помы ухо. Олег, не залазай. Олег, вони хочуть, вони... Олег, можеш сісти? Вони знімають, як я завтра йду другий раз у цей лабіринт. Я йшов на правильну дорожку. 2000 балів в мене. Олег, в тебе тепер в кармані 2000 балів. Да. Да, в своєму кармані 2000 балів. От в кармані води, який ти вже з водою, от і в кармані води є 2133 монетки. Така, ні, тепер 200... Вже 2200. Сап, а потім той? Ну ти я даже правильну дорогу йшов і заробив балі собі. Да? Да. Ні, що дивички балів заробив. Ой, я йду. Олег. Сап, ти маєш той стороною. Олег, то я знаю. Піп-піп-піп-піп-піп-піп. Ти даже Ой. Бди.